У відповідь на сьогоднішню заяву президента Зеленського хочу від імені фракції «Народний фронт» заявити наступне. Ми готові були голосувати за реформи і зверталися до президента. Ми заявили – новий президент, новий порядок денний, нова коаліція. У результаті отримали нового президента, але зі старими підходами. Рада розпущена президентом. Мені цікаво, як розпущена рада може бути ефективною.